Стало відомо, скільки агропродукції імпортувала Україна. За перші 9 місяців цього року Україна імпортувала агропродукції на 3,2 мільярдів. Про це повідомив заступник директора Національного наукового центру Інститут аграрної економіки Микола Пугачов, відзначається на сайті ННЦ. Імпорт агропродовольчої продукції за січень-вересень цього року збільшився порівняно з аналогічними показниками 2016 року на 0,2 мільярдів, переважно за рахунок збільшення обсягів поставок із країн ЄС. Україна традиційно закуповує за кордоном рибу і ракоподібних, тютюнові вироби, плоди та горіхи, різні харчові продукти, насіння соняшнику, какао-продукти і шоколад, каву і чай, пальмове масло, залишки і відходи, а також етиловий спирт, пояснив Пугачов. За його словами, на ці продукти припадає понад 55% вартості всього аграрного імпорту в нашу країну. Пугачов також зазначив, що імпорт агропродовольчої продукції України здійснюється переважно з країн ЄС. За січень-вересень поточного року Україна закупила в даному регіоні майже 50% всієї сільськогосподарської та харчової продукції на 1,58 мільярдів. Раніше повідомлялося про те, що в січні-вересні цього року оборот торгівлі сільськогосподарськими товарами між Україною та країнами ЄС склав 5,8 МЛРД, що на 31,2 більше аналогічного показника 2016 року. За матеріалами сайту news.gr.com.